Вітаю в ефірі новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У навчальних закладах Шепетівки відновлюється освітній процес. Через складну епідеміологічну ситуацію у першій школі запровадили дистанційне навчання. В усіх інших закладах навчання відбувається за змішаною формою та за індивідуальним графіком для кожної школи. У Кам'янець-Подільському ситуація із захворюваністю на коронавірус залишається складною. Медики не отримали обіцяних 300%. У міській раді кажуть, лікарів потрібно стимулювати фінансово, адже вони кожен день ризикують життям. Якщо ми будемо знімати кошти з медицини і давати їх на якісь другі видатки, я думаю, що ні до чого доброго це не приведе. Тому що якщо в нас буде захворюваність більше в добу, як 10 тисяч, нас не те, що не вистачить місця в лікарні, нас просто не вистачить лікарів. Депутати та голова Городоцької міської ОТГ зібралися на останню сесію цього скликання. Обранці внесли зміни до бюджету на поточний рік. Зокрема, додатково майже 200 тисяч гривень передбачили на будівництво водогонів та ремонт доріг. Для того, аби забезпечити життєдіяльність міста і оплатити ті роботи, які на сьогоднішній день ми по водопровідному проводимо за зверненнями наших громад на сільських територіях, вирішено 178 тисяч 700 спрямувати на саме водопровідно-каналізаційне господарство і 121 тисячу 300 на утримання автомобільних доріг. Старокостянтинів знову дезінфікують. Рятувальники працюють у темну пору доби. Спеціальним розчином вони обробляють місця масового скупчення людей, як от Старокостянтинівська ЦРЛ, площі біля торгових центрів та магазинів, а також найбільш жваві вулиці міста. За останню добу тамтешні ДСНСівці обробили близько 5,5 тисяч квадратів території. Красилівські підприємства забруднюють повітря. Кілька днів тому на скарги жителів Красилова спеціальна комісія інспектувала елеватор. У ході перевірки встановили – саме це підприємство забруднює довкілля. Факт порушення зафіксували та передали Державній екологічній інспекції. Під час просушування зернових культур, особливо кукурудзи, шелуха розліталася в радіусі, напевно, що з півкілометра. І на ранок всі вставали, машини покриті таким рожевим пилом. Це неподобство, з яким миритися ми не збираємось. Дійсно, моїм розпорядженням була створена комісія. Ми написали звернення в екологічну інспекцію. У Старосинявській ОТГ також втілюють протиепідемічні заходи. Місцеві надзвичайники дезінфікують найбільш людні місця у громаді. Це ринки, лікарні та приміщення соціальних об'єктів. З допомогою спеціального розчину рятувальники обробили вулиці Грушевського, Івана Франка, Заводську та Ватутіна загальною протяжністю 7 кілометрів. Це були усі новини громад на сьогодні. Більше про життя околиць нашого краю розкажемо у наступних випусках.